Ти кражами, звичайно. От, і ти можеш їх там включити, потрогати, погнути, зрозуміти, як взагалі як іграшка працює. Але ні, їх ніхто в себе не засовує. Слухай, це банально не гігієнічно. Тобто кожен день по там 10 людей трогають, беруть в руки. Ти не знаєш, знаєш, це ну, як да. гроші. Воно ну, настільки да. брудне, ну, типу, потім себе це засунути. Ну. Цитата: вібратори як гроші. Ох. Поняв, хорошо. Чи впливає твоя робота на твоє сексуальне життя? В тому плані, взагалі, ти користуєшся секс-іграшками чи ні? Чи ти не фанатка такого? Саме секс-іграшками чи взагалі товаром? А там що ще? Ну, іграшками, окрім секс-іграшок. Іграшками ми називаємо вібратори. Ну, я можу, маю на увазі вібратор і там фалоімітатор, і це все секс-іграшка, ну, в моєму розумінні. Дивись, сама робота, вона трішечки впливає негативно на зниження лібіди, тому що коли люди заходять самі рядові, заходять в секшоп, типу, у них це завжди якісь нові враження, вони такі, ого, оце хочу спробувати, я це. А коли ти кожен день цьому знаходишся, в принципі, ти до цього просто спокійніше вже відносишся. Так, і прям через те, що ти часто варишся от у цій атмосфері околосексуальної, тобі дійсно менше хочеться потім секса? Трішечки та, але якщо це з новою людиною, ти там зустрічаєш нову людину, то все одно в тебе вже все по-новому. Скажімо так, в мене більше вражень від нової людини, ніж від якогось вже товару і так далі. Особисто та, звичайно. Блін, мені так подобається, що ти кажеш товар, прям типу, ну, і відчуття, що ти будеш якусь смазку так на дісну пробувати. Знаєш, мені казати, секс приблуди. Да. Нормальний товар. Особисто я користуюсь, ну і відповідно, як я казала, тим, що мені цікаво. Вібратори я особисто не дуже люблю, мені не подобається вібрація. У мене є вакуумний стимулятор. Хто не шарить, це зараз як айфони на ринку секс-іграшок. Це, я там, чув про таке. Та, найбільш така дієва штука для досягнення жіночого оргазму. Роліві, ота дівчинка, у якої колекція секс-костюмів, це я. От, і, ну, хотілося б свою BDSM-колекцію, але зараз ще на це немає грошей. От, ну і розхідники, там, презервативи, лубриканти, само собою, так, є. Щось би